Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру сил. І духові Твоє. Від Луки святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, той час прийшов Ісус у Герасину колицю, що напроти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, побачив, попався йому на зустріч один чоловік із міста, що мав бісів, і він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами, ланцюгами і стерили, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі ім'я?» Легіон відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, кинулися стадо, скручив озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись в розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просили Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому, розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Слава